Нове українське кіно. В Карпатах поблизу скель Довбуша нині знімають українську сучасну казку. Фільм назвали «Сторожева вежа» про сучасного хлопчика, який потрапив минуле на війну русичів і половців. Це вже не аматорське, не фестивальне і не телевізійне кіно. Воно для кінотеатрів і великої аудиторії. Жанрове кіно, як кажуть професіонали, а жанр – сімейна казка фентезі. Тому і обрали для зйомок казкові Карпати. По ощущениям, скелі Довбуша, они более сказочные. То есть каждый, кто оказался, вот, ну, не знаю, насколько там в кадре видно за мной, но окружающий мир, деревья, корни, камни, да сама атмосфера. Фільм знімають за дитячим історичним романом Володимира Рубківського «Сторожева застава». Хлопчик в минулому зустрічає богатирів Іллю Муромця, Добриню Нікітіча і Олешко Поповича. Не Альошу, саме Олешка – українських супергероїв, і разом з ними боронить заставу від половців. Олешко Попович – богатир, всі ми знаємо. Один з трьох богатирів. Сам він з Кубані, і як ми знаємо, Кубань – це була територія України, і все ж таки це український богатир. Добро переможе зло. Причому наше таке добро, моє, рідне, українське, я би сказав.